Я сьогодні, знаєте, як два би в одному. І як керівник комунальної установи міста Вінниці, і як мама дитини, яка бере сьогодні участь в даному заході. Дуже важко було в перші роки життя, але сьогодні я радію, що в мене є така дитина. Я радію, тому що це дуже багато позитивних емоцій цієї дитини. Ця дитина любить життя, і ми всі, коли цієї дитини, любимо життя. Я хочу подякувати всім батькам, які мають діток з інвалідністю, які займаються своїми дітьми, які допомагають їм реалізовувати. І я завжди, як і мама, і як керівник, підтримую наших дорогих, таких, знаєте, я дуже радію, що в нас в Вінниці є багато громадських організацій, активних. І ось Леся і з Льонією, це ті громадські організації, які, це ті батьки, які віддають серце і душу не тільки своїй дитині, а й всім діткам, які є в нас в місті Вінниці. Спасибі вам велике за це.